Під пекучим сонцем в поле виходить зернозбиральний комбайн. На Запоріжжі стартували жнива. В першу чергу будуть збиратися ранні зернові культури та зернобобові на площі 93 тисячі гектар. Тобто на сьогодні перші тисячі тонн вже є на таках господарств. Врожайність в порівнянні з минулим роком краща на цей період. 36-37 центнер в середньому отримуємо. В минулому році на цю дату було 28 центнер з гектара. Тобто урожайність краща. На сьогодні збирається озима пшениця, озимий ячмінь, горох, рапс озимий. Працювати аграріям доводиться у складних умовах. Деякі агропідприємства мають земельні ділянки поблизу лінії фронту. Комбайнери та трактористи буквально засівали поля під обстрілами. Люди самі наважилися, ми нікого насильно не заставляли. Були обстріли, прильоти нашого головного інженера, машину повредили, але це, ну, люди розуміють, якби ці всі проблеми. Ну, все удачно ми посіяли. Збирати врожай доводиться теж, озираючись у бік лінії фронту. На роботу у полі люди виходять у бронежилетах, запевняє керівниця агропідприємства. Вся амуніція, все є. Все одно є ризик, що щось може трапитися на полі. З початку року внаслідок рашистських обстрілів лише на Запоріжжі згоріли понад 80 гектарів зернових та понад 6 гектарів ячменю. Збитки сягнули майже 2 мільйонів гривень. Рятувальники пояснюють аграріям, що може спричинити вигорання полів. Проводиться роз'яснювальна робота з співробітниками сільськогосподарських підприємств та з населенням стосовно суворого дотримання правил пожежної та техногенної безпеки під час збирання, зберігання та переробки врожаю зернових. Зберегти врожай теж складно, кажуть сільхозповиробники. Рашисти гатять не лише по тракторах та комбайнах, а й руйнують токи та елеватори. Наші склади завдали багато збитків в Оріхові, багато продукції. Також в нас пропало техніки, але з початку війни, десь місяця 2-3, ми вивозили нашу техніку. Ну, те, що вціліло, ми те й змогли зберегти. На підконтрольній території залишилося 380 тисяч гектарів, 1,5 мільйона земель в окупації. Утім, із забезпеченням людей хлібом проблем не буде, запевняють в обласній військовій адміністрації. Для того, щоб забезпечити Запорізьку область хлібобуличними виробами, мається на увазі підконтрольну територію, то потрібно всього 125 тисяч продовольчого зерна. Планується отримати приблизно 310-350 тисяч тонн збіжжя, яке потім буде використовуватися для хлібобуличних виробів. Збіжжя, передбачають, вистачить і для потреб регіону, і на продаж. Сергій Вендін, Олександр Сайчо, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».